Нащо рубають ліс? Це тема дня. Усіх вітаємо. Як законну рубку дерев на Хмельниччині відрізнити від незаконної, а санітарну – від суцільної? Будемо з'ясовувати нині, бо жителі Росоші, що під Хмельницьким, запідозрили, що у їхньому лісі із вирубуванням дерев не все гаразд. Сподіваємось почути роз'яснення від головного спеціалісту відділу Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства Євгена Клока та завідувача сектору правового забезпечення Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області Олега Сліпчука. Добрий вечір, панове. Нагадую, ми працюємо наживо. Мене звати Олена Кеміняш. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Якщо маєте що додати або запитати у наших експертів, будь ласка, долучайтеся до розмови або телефонуйте, або пишіть коментарі під прямою трансляцією у мережі Facebook. Перед тим, як перейти до сюжету із Росоші, прошу, пане Євгене, роз'ясніть, от чи всі ліси в області у компетенції саме управління лісового та мисливського господарства? В Хмельницькій області загальна площа Державного лісового фонду насаджень становить близько 300 тисяч гектарів, 286, якщо буде точно. Із них 192 тисячі гектарів – це лісові насадження, які відносяться до сфери компетенції управління лісового та мисливського господарства Державного агентства лісових ресурсів України. Тобто це близько 70%. А решта? Решта – це лісокористувачі ведуть лісове господарство інших форм власності. Сюди входять і користувачі, засновниками яких є районні ради, і вони мають там тисячі гектарів в своєму, так мовити, веденні. І є лісогосподарські підприємства, засновниками яких є сільські ради, це от у нас Ізяславський район, Славутський район, там площі цих підприємств коливаються від 50 там, до 300-400 гектарів, невеличкі такі, при кожній сільській раді. Є ліси Міністерства оборони України, Шепетівський військовий лісгосп, є ліси Міністерства екології та енергетики, Національний природний парк Подільський Товт, тобто широкий спектр лісокористувачів, всі вони ведуть лісове господарство відповідно до вимог чинного законодавства. Пригадала, що минулого місяця у нас в ефірі була керівниця департаменту екології та природних ресурсів Хмельницької обласної адміністрації Тетяна Дзюблюк, і вона сказала, що 39 підприємств лісокомунальних є в нашій області. І от ви теж згадали, в яких районах вони є. Скажіть, будь ласка, пане Олеже, Державна екологічна інспекція має можливість перевіряти усі підприємства, і лісокомунальні, і ті, що належать до Міноборони, і, ну, відповідно, ті, що курує от управління лісового господарства? Так, звісно, Державна екологічна інспекція здійснює державний нагляд і контроль без виключення за всіма лісокористувачами в межах Хмельницької області, в тому числі за тим, які об'єкти, які відносять до об'єктів природно-заповідного фонду, тобто в межах планових заходів державного нагляду контролю, а також позапланових заходів державного нагляду контролю здійснюються перевірки, які потім в подальшому відображаються в актах перевірок, і якщо є виявлені порушення, застосовуються відповідні санкції. Ми про ці порушення виявлені поговоримо обов'язково. Наша колега Леся Боровець побувала у Росошнянському лісі. Нагадаю, що тамтешні жителі вважають, що дерева у тому лісі вирізають незаконно. Ми подивимось, а потім продовжимо розмову з експертами. Такі породи дерев, як дуб, граб і ясень, хтось масово вирізає у лісах навколо Росоші, каже місцевий житель Олександр Ганжуга. Це разве санітарна вирубка? Це суцільна вирубка знищення насаджень, знищення природи. Звертався в наше хмельницьке лісничество, Хмельницьке, це є управління по лісництву Хмельницької області. Звертався там, і мені сказали, що це не наш ліс, ми до цього нічого не маємо. Крім Росошанського, виробить Ружичнянський ліс. Загальна площа виробки становить близько 6 гектарів, додає Олександр Ганжуга. Це вважайте, що вони вирізали суцільні площі. Це тут 2 гектари, і там в Ружичнянському лісі 2,24-6 гектарів лісу суцільно. А це, що вони не суцільно, от санітарно, то це не посчитає скільки. Місцева жителька Оксана Саменюк каже, люди з протестами збиралися в лісі під час вирубки, потім збирали підписи під відповідним зверненням. Нам показували документи, що йде вирубка, санітарна вирубка лісу. Ну, я так розумію, що повинно бути дерево вже таке непригодне для росту, ну, не живе дерево і вирізають ясені, дуби. Хто це на це має право вирізати? Хто дав дозвіл на це? Хто його садив? Люди ще колись садили, працювали, ще наші батьки, діди мої.
мої. Під виглядом санітарної вирубки лісу часто знищують великі плантації зелених насаджень, вважає голова Хмельницької обласної організації Українського товариства охорони природи Юрій Резніков. Додає, контроль над вирубкою був би кращий, якби ліси знаходилися у володінні лісових господарств. Там є спеціалісти, які не лише вирубають ліс, а розводять ліси, висаджують, плантації засаджують і таке інше. Тобто там якийсь є внутрішній контроль. У нас є державна екологічна інспекція, є управління, які дають дозволи, є місцеві органи самоврядування, які мають цю справу контролювати, мають право припинити. Це згідно 15 статті Закону про охорону навколишнього природного середовища. Є адміністрації місцеві, які також користуються цим правом контролю. На території сільської ради понад 200 гектарів лісових насаджень, каже сільський голова Росошанської сільської ради Василь Дячок. Додає, стосовно вирубування лісу створена робоча група при райраді та райдержадміністрації. Відбулося вже перше засідання, і по результатах сьогодні я ще не бачу переліку всіх документів, які дають право здійснювати цю діяльність. Разом з тим, проведена інвентаризація земель, саме лісових насаджень. І я думаю, що за місяць ми зможемо більш конкретно відповісти громаді і собі, що відбувається, і хто це робить безпосередньо, і ще його дозволу здійснюється діяльність. Зараз попрошу режисера вивести інтерактивну карту, яку розміщує Держагентство лісових ресурсів. І зараз наблизимо, і ми не побачили там поблизу росоші чи рожичної ділянок рубок. Маю надію, що от не через місяць, як казав Ростошанський сільський голова, а от сьогодні, панове, допоможете нам проляти світло на ситуацію. От скажіть, чи відомо вам, про які ділянки у тих Росошанському і Рожичнянському лісах йдеться, кому вони належать? Так, звичайно, нам відомо, які ділянки, про які ділянки йде мова і кому вони належать. Ви тільки що згадали про інтерактивну карту, ви маєте на увазі карту з сайту ЛІАЦ, консалтингового центру при Державному агентстві лісових ресурсів. Справа в тому, що в цю карту подають інформацію підприємства, які входять до сфери управління агентства. І комунальні підприємства просто не подають інформацію в цю карту. Ага, зрозуміло. Розумієте, це суто то, що от в Хмельницьке обласне управління лісового та мисливського господарства наші 10 підприємств. Це те, про що ви на початку сказали. Тобто це, по суті, ще підтверджує тезу Юрія Резнікова про те, що в державних підприємствах воно більш впорядковано, більш контрольовано і прозоро здійснюється. Тобто, що ті користувачі, з яких ми згадували на початку передачі, інші користувачі, в них багато в чому, скажімо так, рівень організації залишає бажати краще. А тут про яких користувачів йдеться? Але, незважаючи на те, що я сказав, що в них рівень нижчий ведення лісового господарства, тим не менше, любе підприємство, яке веде лісове господарство, незалежно від форми власності його, воно здійснює своє господарювання відповідно до вимог чинного законодавства. Це і правила відтворення лісу, і здійснення рубок головного користування, і санітарні правила, які регламентують проведення заходів з поліпшення санітарного стану. От ми бачили сюжет буквально хвилину назад, де місцевий житель, по суті, ми можемо констатувати, що він не розрізняє рубку санітарну вибіркову і суцільну рубку головного користування. Є ще такий вид рубок. Це, по суті, ті рубки, при яких вибирається стиглий ліс. От. І, по суті, це при цих рубках основний обсяг деревини отримує підприємство для подальшої реалізації, для того, щоб воно могло функціонувати, вкладати гроші в лісовідновлення, захист лісу, догляд за цим лісом. Рубки головного користування, вони погоджуються, є таке поняття розрахункова лісосіка, на 10 років. І кожний рік, наприклад, ця лісосіка, планується відповідна нарізка лісосік на кожний рік з вказанням чітким вказанням кварталу, виділу і обсягу, який може бути вирубаний щорічно підприємством, яке веде лісогосподарську діяльність. І так само для агрофірми Проскурів, про яку зараз йде мова, для неї також затверджена ця розрахункова лісосіка, причому вона затверджується Міністерством екології, затверджується. Це не ким-небудь. І з якого розрахунку вона затверджується, при її затвердженні враховується, так мовити, такий показник, як річний приріст, і щоб, виборка деревини з насаджень, вона ні в нікоїм
ніякому разі не перевищували цей річний приріст, який там, так мовити, ці насадження можуть дати нам. Пане Олеже, у екоінспекції виникали якісь питання стосовно тих вирубок, які ми щойно бачили? Так, в 2018 році в березні було проведено планову перевірку безпосередньо агрофірми «Проскурівка». В ході вказаної перевірки порушень ведення лісового господарства не було виявлено. Фактично було надано повний пакет документів, які підприємство оформило до проведення рубки головного користування. І інспектором зібрано цей пакет документів, сформовано справу, тобто фактично там будь-яких порушень, які спричинили би заподіяння шкоди довкіллю, інспекцію не розраховували збитки, не пред'являлися, тобто не виставлялися вимоги щодо відшкодування шкоди. Тобто рубка цілком законна. Ви говорите про 2018 рік, так. А пізніше не відбувалися там рубок? Не відбувалися санітарних? Чи відбувалися, звичайно. Кожен рік підприємство для того, щоб існувати, воно повинно проводити ці рубки. І для того, щоб існувати, по-перше, а по-друге, взагалі вирощування насаджень до віку стиглості передбачає здійснення цілого ряду лісогосподарських заходів. Від моменту висадки лісу, потім певна кількість років догляду за цими культурами, потім рубки формування та оздоровлення, рубки догляду, освітлення, прочищення, провідження, прохідна рубка, санітарні рубки за станом, якщо там якісь є хвороби, так само треба цю пошкоджену деревину вибирати. До речі, от ми бачили в сюжеті, місцева жителька каже, що при санітарній рубці вибираються живі дерева. Я вже в попередньому сюжеті розповідав про те, що при здійсненні санітарної рубки вибіркової робиться номерний перелік, кожне дерево нумерується, вказується його причина взяття в рубку, хвороба чи пошкодження, діаметр, порода цього дерева. Тобто на етапі від відведення в рубку до здійснення рубки це все можна перевірити по бумагам. Скажіть, будь ласка, от якщо просто людина йде лісом і бачить, от лежать стовбури дерев чи пеньки, там якось позначено, може людина визначити от неозброєним оком, що це законна там санітарна рубка? Ні, вона не може цього визначити. Пересічна людина не може визначити так само, як в кожній галузі. А за стовбуром, за пеньком не видно, здорове, не здорове? Розумієте, як, навіть якщо взяти от сільських жителів, в яких є плодові садки, то буває, що дерево воно вже не плодоносить, і частина в нього, гіляк, по суті, вже засохла, але коли ви зріжете його біля кореня, то пеньок буде живий. Тобто ви по пеньку ніяк не визначите. При здійсненні санітарної рубки не передбачено виборка якогось хламу вже такого, по суті, засохлого, який нічого себе не являє. Тобто дерево має мати пошкодження певні. Є санітарні правила, які регламентують здійснення цієї рубки. Там є категорії дерев, які там сухостой, старий сухостой, свіжий сухостой, послаблені дерева. От уже послаблені дерева, вони вже йдуть в цю санітарну рубку. Тобто, коли ми бачимо зрідження крони, пожовтіння листя, частково якась суховершинність дерева, морозобійні тріщини, десь гниль, яка там на певну кількість розповсюджується по стовбуру, тобто це з дерева вже далі буде, воно просто буде деградувати. Якщо це експлуатаційні ліси, то які їхнє основне завдання отримати деревину для подальшої реалізації, для потреб народного господарства. Тут потрібно цю деревину звідти вчасно вибрати. До речі, я хотів би проілюструвати, от у нас, і не тільки у нас, а взагалі в Україні взагалом, і в світі, і в європейських країнах проблема посихання соснових насаджень. Можливо, ви чули про таку проблему, коли внаслідок посухи останніх років, з такої досить тривалої, масово почали всихати соснові насадження, в них недостатньо, вони отримують вологи і розповсюдження такого шкідника, як вершинний короїд. І ці насадження всихають, стрімко всихають. І просто, що розумієте, якщо трошки ніби затягнути з виборкою цих дерев, то ми втратимо цінний ресурс і надходження до бюджету, і, по суті, ми шкодимо і екології, і економіці нашої країни. Зрозуміло. От така ситуація. Скажіть, пане Олеже, чи в екоінспекції виявляли випадки, коли під видом санітарної вирубки вирубували здорові дерева? Так, і багато таких випадків виявляється безпосередньо в тих підприємствах, наголошував колега, які не відносяться до сфери управління лісово-мисливського господарства, а це комунальні підприємства, тобто там відсутність фахівців, як наголошував Юрій Резніков, достатньо кількості цих фахівців, відсутність належного рівня охорони, обізнаності призводить до того, що виходять за межі ділянок, вирубують не ті дерева, які відведені. Фактично була ситуація
одне з комунальних підприємств Красилівщини в 17-18 роках заподіяли збитки на загальну суму. Один розрахунок 2,7 мільйона гривень, інший розрахунок був 2,6 мільйона гривень. Так, щоб було зрозуміло, це приблизно скільки дерев? Про яку кількість йдеться? Це в одному випадку десь біля 300, в іншому 200 з лишнім дерев. Тобто тут залежить від діаметра самого стовбура, тобто ми рахуємо по таксам і враховується індексація, враховується щорічна і діаметр стовбура. Тобто тут до уваги не береться фактично, якщо стовбур більше 50 см, там за кожен сантиметр цього року вже будемо рахувати плюс 400 гривень. Тобто, якщо дуже великі дерева, дуже велика сума, і вона плюсується, виходить великі збитки, які підприємства, в принципі, комунальні, ті, які є, вони сплатити, вони добровільно їх не відшкодовують за нашими претензіями. Порушуються матеріали, порушуються кримінальне провадження, матеріали знаходяться в слідчих органах поліції. З'ясувати причинно-наслідковий зв'язок, хто безпосередньо заподіяв шкоду, чи це протиправні дії керівництва, там, працівників, чи це безпосередньо збитки, нанесені самим підприємством, тобто, чи це група якби, осіб, яка завідомо це знала, що буде така шкода заподіяна в зговорі. Тобто це слідчі органи з'ясовують, і потім виставляють ті збитки, через суд стягуються. Стягуються за рішенням суду, але по факту це стягнення може розтягнутися на роки. Тому що в перших чергах стягувачі йдуть пенсійні фонди, органи соціального страхування, вже потім далі, там, п'ята-шоста черга йде Держекоінспекція. І коли такі великі суми, в першу чергу стягують з підприємства, з якого, в принципі, в них доходів таких немає, значить, там, ресурсів в них так само немає, які можливо реалізувати і відшкодувати збитки державі. Тому з року в рік воно переходить. З виконавчою службою переписка відбувається по таким справам. І по факту держбюджет не доотримує кошти, які заподіяні такими діями, скажімо, ну, фахівців, які не повністю відповідають своїм професійним обов'язкам. Тобто, ну, в більшості в нас, я ж кажу, що комунальні підприємства, тому що державні підприємства там в середньому, ну, якщо брати цілком лісництво велике, наприклад, там Славутське лісове господарство, Шепетівське, то на все лісове господарство там маса лісництв там 15-20 тисяч гривень. Тобто це, ну, якщо дивитися з мільйонами прийняти, це невелика сума. Вони добровільно шкодовують, тому що там буває дійсно, коли йде рубка, можливе пошкодження за рахунок дерева, яке валиться, пошкодження іншого дерева до ступеня припинення росту. Тому дійсно вони визнають, що це їхні, ну, такий недолік в роботі зафіксований і відшкодовуються збитки, там стягуються штрафи з винних осіб. Я ж кажу, державні підприємства менше набагато, в рази. Ви згадали про виявлені порушення, і бачу на сайті Держекоінспекції от свіжа інформація про те, що у січні у Красилівському, Білогірському районах виявлені законні рубки дерев. От ще, будь ласка, коротко розкажіть про це детальніше, що саме там, які дерева вирубували, і в який спосіб виявляєте ці порушення. Вам про це повідомляють, чи ви самі проводите рейди? Ну, як? Безпосередньо за той випадок, який був в січні 2020 року, було повідомлення від громадян про те, що вирубується дерева в лісі, який є, колись належав він КСП. КСП ліквідувалося, ліс залишився нічий, нікому він громадою не передається. І саме безпосередньо самі громадяни з населеного пункту здійснюють рубку. Тобто вони сусідні населених пунктів, тобто ліс ніхто не охороняється, ніхто не веде там ніякої діяльності, і фактично ліс вирубується місцевими мешканцями для власних потреб. І по цьому випадку інспекцію розраховано збитки буквально на минулому тижні на 1,6 мільйона гривень. Зараз матеріали спрямовано в правоохоронні органи для встановлення порушення провадження кримінального, також Держекоінспекцію зараз питання це вивчається щодо пред'явлення претензії, по факту заподіяння цієї шкоди. Ну і будемо надіятися на те, що вона буде добровільно сплачена, якщо вона буде сплачена. Якщо ні, то будемо в судовому порядку розбиратися вже спільно з поліцією. Скажіть, будь ласка, це йдеться про те, що, ймовірно, люди рубають просто на дрова, чи йдеться про цінні породи дерев? Дивіться, там є, рубали граб, вони рубали дуб. Тобто там, ну, не вибирали, які там дерева, чи воно, чи сухостійні вони, чи сироростучі дерева. Тобто там всі дерева вирубувались підряд. Тобто є ліс, який просто віддали на повалу, тобто
хочуть, рубають. Нікому громада не передає. І це, можливо, такий кричущий факт, що в тій самій Росоші, щоб не було, там, наприклад, такої самої ситуації. Тобто громада ліс хоче забрати, чули в сюжеті, для себе, щоб не було потім такого самого. Тобто треба, щоб були фахівці, які охороняють цей ліс, які з ним доглядають. Просто взяти ліс і для громади, для яких потреб, для тих самих потреб, які зараз має підприємство, ну тоді з ним треба доглядати так само, треба насаджувати. А якщо він буде по факту безхозним, то його просто потім не буде. Пару років його не буде. Бо там ліси невеличкі, там, як казав колега, біля громад, там в них там 50, 100-200 гектарів. Тобто у них невеликі ліси, і вони там буквально за пару років вони їх просто знищують. А те, що стосується державних лісових господарств, чи у вас трапляються такі випадки незаконного вирубування? Ви їх виявляєте, попереджаєте? Як це? Розумієте, от якщо ми говоримо про, от колега засвідчив про перевірки, які екологічна інспекція здійснювала, і нараховані, скажімо, розміри шкоди. От 15-20 тисяч на державне підприємство, яке має площу так само десь 20 тисяч гектарів. Це, грубо кажучи, так, по 1000 гривень на 1000 гектарів, це відповідно ділимо далі, що у нас виходить, по 1 гривні на гектар. Оце обсяг збитків, які виявляються при перевірці державного підприємства, гривня на гектар, грубо говоря. Разом з тим комунальні підприємства, які мають неспідставні площі там 300-400 гектарів, часто буває таке, що там виявляються мільйонні збитки. До речі, ви питали про цінна порода чи не цінна. У випадку нарахування збитків це не має значення, тому що береться в розрахунок тільки діаметр стовбура і чи воно сухостійне, чи воно сироростуче. Тобто там любе дерево, воно підлягає відповідно до постанови, там є такси певні, ну і більш-менш такого діаметру, там 40-50 сантиметрів дерево може збитки 10 тисяч і більше сягати за одне дерево. Як ви попереджаєте, щоб не було? Як ми попереджаємо? У нас, як сказати, такі суто технічні, от як, ну, може бути, наприклад, при валці, розумієте, рубка головного користування, велике дерево впадає і ломить інше дерево, яке поза межами цієї рубки. Ні, як ви попереджаєте, щоб незаконних вирубок було на вашій території? Ну, і чому так не роблять комунальні? Самі працівники не здійснюють незаконних рубок. У нас за останні роки не було таких от виявлено випадків кричущих. Раніше колись там, ну це було ще, може, років 10 назад. У випадку, коли виявляються навіть працівники державних лісогосподарських підприємств, які причетні до здійснення незаконних рубок, вони притягуються до відповідальності, вони відкриваються справи, передаються вони в правоохоронні органи. У нас такі випадки були, але раніше, це 6-7 рік отак. А взагалі-то є ж, скажімо так, лісокради, які, ну, скажімо так, з інших областей, гастрольори, дуже зараз такий набув поширення, такий вид незаконних рубок, як крадіжка цінних саме порід дуба, звичайно, і вишукують спеціально такі, значить, дерева, до яких була б хороший такий під'їзд, можна було до них, так мовити, дістатись, і зрізають великі діаметри, метрові такі колодочки, в бусики їх затягують, і потім десь їх реалізують для подальшої переробки на дубову кльопку. Ну, бочки роблять для вина, для коньяка. І такі асортименти, вони досить вартісні, скажімо так. То у нас в кожному підприємстві постійно діючі рейдові бригади, які в нічний час так само працюють, чергує лісова охорона в нічний час, в денний час. Це ефективно, так? Так, є у нас, є виявлені порушники, яких потім передавали в правоохоронні органи. До речі, в цьому році там за дорученням Кабміну у нас прийнятий спільний наказ з головним управлінням Нацполіції Хмельницької області, будуть залучатись до цього і сили Нацполіції, співробітники. Тобто, я думаю, що ми, у нас це системний підхід до цього і поставлено на такий рівень, ніби як. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, а минулого року скільки було виявлено незаконних вирубок і як ця ситуація з року в рік змінюється стосовно чорних лісорубів? Більше, менше? Півтори хвилинки до завершення, коротко. Ситуація коливається, але в нас тенденція, я ж кажу, з року в рік ми фактично якби не є тим органом, який ловить саме чорних лісорубів. Ми перевіряємо ті підприємства, які здійснюють діяльність в лісі. І ситуація, в принципі,
немає такого, щоб різко якісь були скачки або пониження. Тобто є підприємства, які з року в рік їх перевіряють, на них накладають стягнення, порушуються провадження кримінальні, але висновки з того не робиться. Міняється керівник, певний час робота починається в якомусь в певний напрямок йти. Потім в подальшому, не знаю, з яких обставин, робота знову зупиняється і починається те саме. Тобто виявляються знову рубки. Тому я ж кажу, потрібно, щоб були дійсно фахівці, які займаються своєю справою. Скажіть, будь ласка, кількість. От скільки було незаконних виявлено минулого року і все? Незаконних рубок в нас було виявлено цього року 69 перевірок проведено. Угу. З них якраз оці от незаконна рубка була одна, виявлена в Білогірському районі на 1 600 000. В минулому році було розраховано збитків на 9 мільйонів гривень в загальному. З них було на 3 мільйони передано правоохоронні органи для встановлення осіб, які здійснили незаконні. Я вам дякую. Це по іншим користувачам, я так розумію. Так, це я вам дякую за участь. На час нашого ефіру добіг кінця, а ми розіслали інформаційні запити і в ДБР, і в управління Нацполіції стосовно розслідування справ щодо незаконних рубок. Сподіваємося, що найближчим часом зможемо і з ними поспілкуватися у студії і продовжити цю тему. Дякую вам, дякую всім, хто дивився і буде слухати. Все гарного добре. Вечора і нехай щастить.